Команда з перемогою, гра з розряду тих, що до першого гола й тривають, чи якось по-інакшому характеризуєте? Я впевнений, що гра була до першого голу. Вже не дізнаємось, вже, як би могло бути, якщо б ми забили в першому, наприклад. Ось. Тому скажу просто, що гра за достатньо великою перевагою нашою протягом більшості часу на полі. В першому таймі почали дуже непогано і могли би цей перший гол забити дуже швидко. В перших же атаках, які у нас були. Другий, на мою думку, був вже більш цілісним, тому що в першому ми трохи потім оберти ці збавили і надали можливість суперникам, може, і загострити декілька разів, але відпочити. Цього ми не могли сьогодні пропускати. В другому таймі, після перерви, коли ми про це поговорили, мені здається, що було набагато більш і інтенсивна, і ефективна гра так само. І це призвело до очікуваних голів. Можна тільки порадіти, що все ж таки не просто так було стільки зусиль хлопцями витрачено. Після поразки від Шахтаря, наскільки важливо було ось продовжувати свою лінію і знову перемогти? Наша лінія – це не тільки перемоги. Перемоги нам даються завдяки той лінії, той гри, в яку ми віримо, яку ми не змінюємо, ані з Шахтарем, ані з іншими командами. Тому це був черговий момент навчання для нас, що в тих моментах, коли ми дозволяємо щось супернику, інші суперники, можливо, нас не будуть за це карати. А коли ми граємо з Шахтарем, наприклад, ми не можемо припускатись. Це навіть не помилки, а більше втрати концентрації, фокусу в певних моментах. Але це набагато більш ймовірне через те, що вже втручаються емоції в той момент. Все ж таки Шахтар, ми розуміємо, що це не має впливати, але на хлопців впливає. І після цього ми проговорили одразу після матчу, достатньо довго наговорили про те, що ми візьмемо з цього матчу. Окей, не перемогу, але ми маємо щось взяти. І для кожного це має щось бути, що він візьме з собою потім. Ось. І я сподіваюся, що все ж таки з нашого шляху ніхто нічого не буде зіштовхувати, ані Шахтар, ані інші якісь результати, які нас не задовільнять. Тому що таким чином ми зможемо сфокусуватися більше безпосередньо на грі і ймовірність результатів трохи збільшити. Якісних результатів.